На позачергове скликання сесії Ужгородської міської ради з'явилось 25 депутатів, що дало підставу розпочати засідання. Причина зібрання – аварія каналізаційного колектора у провулку Соляному. Аби ліквідувати наслідки аварії, депутати повинні були терміново затвердити фінансування робіт. Перед голосуванням до депутатів звернувся керівник місцевого водоканалу. Є прийнято проєктне рішення по виносу частини аварійного колектору за межі існуючого. Попередня оціночна вартість робіт – 1 100 000 гривень, в тому числі проєктна документація і проведення експертизи, розробка оціних коштовисів. Як зазначив начальник комунального підприємства, проблема у провулку Соляному існує вже більше 2 тижнів. Тільки силами підприємства аварія не набула масштабу надзвичайної ситуації місцевого рівня. Однак наразі повністю ліквідувати наслідки прориву не вдалося. Тому водоканал просив депутатів підтримати виділення більше 1 000 000 гривень задля повного проведення робіт з ліквідації наслідків та заміни каналізаційної мережі. Та не всі депутати підтримали ініціативу підприємства, в залі зав'язалась жвава дискусія. Знову ж таки так латати, як ми зараз це робимо, це призведе до того, що ми фактично в цілому об'ємі будемо тратити кошти тільки на латання. Нам вже фундаментально треба підійти до цього, змінити всю мережу, тому що ми планували про кредитні кошти, це все хорошо. Але воно за собою теж тягне деяку затратну частину. Врешті-решт головуючий виносить проект рішення на голосування. Однак виділити необхідні кошти вдається тільки із третьої спроби. Як розповів ужгородський міський голова, виділені кошти підуть на створення додаткової гілки каналізаційної мережі в обхід непрацюючій основній. Була сьогодні дискусія з цього приводу в частині доцільності, недоцільності. Є висновок фахівців, які вважають, що потрібно зробити саме так. Є проєкт, буде проведена експертиза, цього проєкту буде аналіз кошторису, і таким чином ці роботи, значить, сьогодні у нас п'ятниця, наступного тижня ці роботи будуть завершені. Також депутати порушили питання зеленої зони біля обласного музично-драматичного театру, яке в останні тижні жваво обговорюється ужгородцями. В цьому напрямку депутати дали зелене світло управлінню архітектури розробити детальний план на основі прийнятого генерального плану міста, в якому вказана ділянка є зеленою зоною. Ми скасували містобудівні умови та обмеження. Є рішення суду про забезпечення позову щодо вчиняти будь-яких будівельних робіт на цій ділянці. Скасована декларація про початок будівельних робіт і внесена пропозиція мною про розробку детального плану, який уточняє генеральний план. На генеральному плані ця ділянка – це є зелена зона. Що ж до доцільності викупу земельної ділянки з приватних рук, то міська влада разом із висновками експертів вирішила цього не робити, оскільки цю ділянку, окрім зеленої зони, використовувати в інших цілях не мають права.